Серед художників, чиї роботи увійшли до експозиції «Залізні митці» – Сергій Бурбело. У галерейному просторі «Дніпро Арт Коледж» представлені три його роботи. Одна представлена робота називається «Печерне місто 21-го століття». Це, власне, те, на що перетворюють зараз рашисти наші чудові українські міста. І це якби вона йде в контексті з моїми там кримськими серіями, там де також зображені печерні міста, але які формувались там століттями, а тут просто буквально можна знищити цілу будівлю за дуже короткий час. У коледжі, кажуть, прагнуть перетворити простір у навчальному закладі на класичну галерею, де зможуть виставлятися художники з усієї України. Цей проект став можливий в рамках реалізації проекту «Зміна 2.0», який здійснює громадська організація «Ізоляція» за фінансову підтримку Європейського Союзу. Нашою метою було розширити можливості як студентів до опанування нового досвіду, так і відкрити коледж, можливо, тим людям, котрі в часи війни мають таку справу до творчого спілкування. У період реалізації проєкту відбудуться й інші заходи, зокрема майстер-класи з Петриківки та Офорту, а ще лекції відомих митців. До лекції ми залучили фахівців у галузі, як зі Львова, з Києва знайома, з Харкова з Академії мистецтва, які розкажуть нашим студентам про нові досвіди і відеоарту, і інсталяції, і перформерсу, і от в тому сенсі, як це корелюється з образотворчим мистецтвом, як це корелюється з дизайном, як от такий от ф'южн-досвід допомагає нам долати наші сьогоднішні часи і творити, щоб перемагати. Заходи розраховані не лише на студентську молодь. Галерейний простір «Дніпро Арт Коледж» відкритий для загального огляду до 5 квітня. Вхід на заходи в рамках проєкту «Вільний» за попередньою реєстрацією, повідомили організатори. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.